Тривають пожежі в Австралії. Поблизу Сіднея зайнялася сміттєпереробна фабрика. На місце пожежі виїхали 30 машин. Ніхто не постраждав. Утім, пожежники кажуть, швидко загасити вогонь не вдається. На це знадобиться щонайменше кілька днів, адже всередині фабрики знаходяться легкозаймисті матеріали. Локалізувати пожежу намагаються ззовні. Задіяли 3 крани. Якщо рівень забруднення повітря перевищить допустимий, розпочнуть евакуацію населення.